Сьогодні терористи градами обстрілювали блокпости у Маріуполі. Є поранені та загиблі. Місцевих жителів просять не наближатися до небезпечних блокпостів. Матеріал от-от буде готовий. Дочекайтеся. Бути донецьким більше не модно. Ще 2 тижні тому, куди не глянь, були донецькі номери на машинах. Тепер люди із зони АТО взялися їх міняти на київські. Ба більше, переселенці взялися масово скуповувати столичну прописку. Що вона дає? Розповідає наша прискіплива Алінка Мисечко. Ви ще не кияни? Кажуть, це можна організувати за 1 день. Є кілька варіантів, як отримати он ту заповітну прописочку. Варіант перший. Прописку можна оформити в юридичній компанії. Так може зробити кожен. Переселенець з зони АТО, ви чи я. От тільки за послуги і гарантії потрібно викласти від 1 до 1,5 тисячі гривень. Ще від 3 до 10 тисяч маєте заплатити власникові квартири, котрий погодиться вас у себе прописати. За рік. За рік, а потім знову треба? Звісно. За прописку на Хрещатику доведеться заплатити дорожче, ніж на околиці. Але якщо за неї відвалюють такі гроші, може вона дає право власності на квартиру? Реєстрація, тобто прописка в паспорті, вона не дає ніякої юридичної сили людині, що зробити. Це просто пісюлька? Реально, так. Да. То що дає ця писулька у паспорті? Переоформити право власності на там майно, там на землю, на квартиру, щоб не було видно їх корнів там з Донецька або з Луганська. Беремо там, наприклад, транспортні засоби, да? Також там назва сотки. У вас номера беремо там Донецька область АМ, Донецька АМ. Вони не хочуть, щоб бачили. Тому що навіть деякі крупні корпорації та концерни звертаються до нас. Ну, неофіційно, щоб ми допомогли переформити там цілий їх автопарк, щоб вже було місце реєстрації, ну, машини була АА або АІ, тому що вони не хочуть, щоб були погроми, ну і так далі. Зі 100 людей на місяць, які звертаються до Сергія по прописку, 90 – це бізнесмени і посадовці. Їм реєстрація потрібна для роботи. Але якщо у людей немає таких грошей? Чи може звичайна людина без мішка грошей отак взяти і змінити прописку? Якщо у вас немає грошей, щоб платити реальним власникам квартири, вас пропишуть у центрі обліку безхатченків. Директор центру не відмовляє у реєстрації нікому. Обмежень на реєстрацію нема. Тут можна прописати хоч 1 мільйон українців. Зараз у нього на обліку десятки біженців з АТО і Криму. З міста Донецька зони АТО. От у нас діло з Луганської області, Перевальськ. Так от, виявляється, що перебування до 6 місяців у Києві безкоштовне взагалі, а проживання на рік коштує. Всього лиш 85 копійок – це держмита за реєстрацію. Наші телефони, наші адреса є і в центрі учету біженців, яка зараз знаходиться на вокзалі. Мешканець з Донбасу може приїхати до вас, попросити реєстрацію безкоштовно і ночувати у будинку поруч. Так. Ось цей будинок, де дають тимчасовий прихисток біженцям. У розпорядженні кожного – ліжко у кімнаті на 20 осіб. А ось у цьому соціальному гуртожитку поверхом вище проживання коштує вже 12 гривень на добу. Тут затишні кімнати, туалет, душова і кухня. Можуть і обідом нагодувати за 8 гривень. Їжа не хитра – каші, рибні консерви, капусняки, кабачкова ікра. Якщо людям із Востока негде жити, то к нам в відділенні ночного проживання? Ні, ми можемо на неопределені, тобто сроки приймати. За все время, ну, може бути, чоловік 30 у нас таких буде. І ночували? Да, да. Длительне время? Ні, вони, як правило, знаходять потім собі якесь інше жилье. Що прописку отримати можна не лише бізнесменам, це вже ясно. Але я так і не зрозуміла, навіщо вона звичайним людям. А може прописка потрібна, щоб голосувати на виборах? Чи є різниця? Отримав реєстрацію, пішов на вибори, чи не отримав реєстрацію, пішов на вибори? Якщо людина зареєстрована, то вона автоматично буде включена до списку виборців за місцем своєї реєстрації. Якщо не зареєстрована, то дійсно треба самому прийти до відділу ведення, написати заяву, і тоді буде включений. Не пізніше, як за 5 днів. Так, це необхідно зробити не пізніше за 5 днів. Тобто навіть для виборів немає особливого значення, є прописка чи ні. Але її чомусь усі прагнуть. Марина втекла до Києва з дитиною під час обстрілу і лаває.
Іловайська, бо вже не мала сил ховатися по підвалах і відразу прописалася у Києві у знайомих. Хто я без прописки? Получається, що тепер я можу хоча б устроїтися, ну, швеєю, біржа труда, можливо, допоможе. Получилось устроїти Катюшку в дитячий садик государственный. Жінка сподівається, коли все закінчиться, повернеться додому і знову пропишеться там. Мені потрібно було устроїтися на роботу. Малышку кормить нужно. А без прописки не беруть? Нет. Я звернулася до міграційної служби, щоб дізнатися, скільки ж біженців із понад 200 тисяч, які переїхали з Донецької і Луганської області, зареєструвалися по всій Україні. Реєстрація не всім потрібна. Для того, щоб отримувати від держави соціальні виплати, пенсії і так далі, реєстрація не потрібна. З Луганської, Донецької областей понад 6,5 тисяч реєстрація місця проживання і понад 4 тисячі – це реєстрація місця перебування. З них в місті Києві 571. А найбільше ось... Харківська область. Ну, вона найближча. Звичайно, що це багато. Я з'ясувала, зареєструватися зовсім не складно. Подаєте паспорт, заяву з проханням надання прописки і згоду власника квартири або центру для безхатченків. І вже наступного дня можна забрати свою київську прописочку. Зняття з реєстрації за попереднім місцем проживання і реєстрація за новим місцем проживання робиться одночасно. Серйозно? Да. Тобто не обов'язково їхати в зону АТО, щоб виписатися зі своєї квартири в Донецьку? Не потрібно. Але я зрозуміла, те, що всі кинулися за пропискою, не означає, що без неї ніяк не можна обійтися. Так, вона потрібна бізнесменам.